Меган 3. Зараз будемо міняти лампочки в габаритах передніх і денних ходових огнях. Так, щоб нам поміняти лампочки, нам треба зняти оцей фіксатор. Витягуємо. Витягнули. Ось така штука. І тепер головкою на 10 відкручуємо ось цей болт і ось цей. Відтягуємо її просто-напросто на себе. Так, денний ходовий огонь ось і габарит. Звідси зняв отаку заглушечку і витягуємо звідси нашу лампочку. Прокручуємо, прокрутив і витягую. От вона у нас така. Ставимо нову. Все, ребята, поміняли ми лампочки. Підписуйтесь на канал. Всім удачі. До нових відео.